Ірина допомагає безпритульним котам та собакам більше 10 років. Займаюся з тваринами, спасаю, лікую, стерилізую вже доволі довго. Це більше 10 років. Більше 10 років в мене тваринки живуть, яких я підібрала з вулиці хворими. Вирішили стерилізувати тварин, котрих багато дуже на вулицях, викинути господарями, котрі взагалі нікому не потрібні, котрі хворіють. Станом на 16 червня у жінки проживає 148 тварин. Я буквально 1 червня зробила перепис населення наших тваринок, якими ми опіковуємося. 143 тваринки і 5 собачок. 143 тваринки. Скажу так, в мене в квартирі знаходиться 36 хворих. Це в яких хворі нирки, хворі беззубі, старі. Різні-різні хвороби в цих тваринок, і вони всі знаходяться під доглядом моїм вранці, ввечері, і під мамам за ними завжди дивиться. Дуже шукаємо господарів. Літні місяці на казарських дачах. Дуже багато за час війни в мене, допустимо, дуже багато добавилося тваринок. Люди виїжджали, люди мене просили, ти живеш у приватному секторі, будь ласка, візьми, я тобі буду допомагати. Для тварин Ірина облаштувала усі приміщення у будинку. Це літня кухонька, яку я хочу обладнати теж для тваринок. В домі нашому для мене кімнати немає. Це дім лише для тварин. Коли мені потрібно їх лікувати і залишатися, приглядати за хворими, я купила розкладачку і я сплю поміж котів на розкладачці. Ветеринар Олег зазначає, котів необхідно утримувати групами не більше 10 тварин. Так, утримання тварин у великій кількості є деякі небезпеки по поводу інфекційних захворювань, тому що тварини різного віку мають різний імунний статус. Бажано утримувати тварин невеликими групами в кількості приблизно до 10. Усіх тварин необхідно періодично перевіряти на інфекційні захворювання, говорить ветеринар Олег. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.